У цих коробках – гостинці для чотирилапих. У Міжнародний день благодійності працівники центру «Я Маріуполь» Вінниця везуть їх до муніципального притулку. Нині тут перебувають 64 хвостині. Хтось з них раніше не мав господарів, а хтось народився і виріс на вулиці. Когось сюди привезли із зони бойових дій, а грайлива і весела мазунка Берта сама прийшла до притулку півроку тому. Та всі ці песики потребують ласки і турботи. До притулку маріупольці привезли найнеобхідніше – сухий та вологий корми, ліки, одяг та іграшки. Організовуючи благодійний збір, вагалися, чи підтримають таку акцію містяни. Та до центру щодня приходили небайдужі, приносили бодай кілька пакетиків вологого корму, але щоб хоч якось допомогти чотирилапим. Так, пакунок до пакунку, протягом тижня зібрали понад 50 кілограмів смаколиків та речі для собак. Це ось такі іграшки для тварин, а тут миски для собак, вони з металевими ставочками тут. Це такі іграшки люди принесли з магазину, вони там піщалочки. Це для котиків. Є тут лежанка така велика, м'яка. Вона розкладна з підсілочками, окремо ось такі ковдри. Ми дуже вам вдячні за те, що ви нам допомогли, тому що наразі це є дійсно дуже актуально. І ми реально всім серцем вам вдячні за вашу допомогу, за вашу турботу, за наших собачок. Кінологиня Анна Голубович каже, такої допомоги ніколи не буде достатньо, бо завжди потребують корму та протипаразитарних препаратів. У нас завжди потреба в кормі, тому що, наприклад, деякі собаки можуть їсти звичайний корм для активних собак, деякі собаки навпаки їдять тільки вологий корм, то є все по-різному. Ну і в загальному амуніція, там в нас дуже багато собак, щоб з кожною собачкою можна було вийти, прогулятись, тобто розмір нашийничка теж грає роль, тому що є собаки великі, є собаки поменше. Ну і поводок, бажано теж, щоб він був від 3 до 5 метрів, в загальному у нас або 10 метрів, або трішки менше. Вінницький притулок відвідувачам нагадав подібний заклад у рідному Маріуполі. Багато маріупольців, які виїхали, залишили своїх тварин, ну, люди, коли виїжджають з окупації, немає можливості вивезти їх. І через це люди, ну, як чувствують себе, як неповноцінно, дуже сумують по твариночкам. І коли дізналися, що буде така акція, дуже багато людей доєдналося. Це було дуже мило і дуже приємно, що небайдужі люди є і що так всі разом об'єднуються, щоб допомагати маленьким тваринкам. Наступний благодійний збір планують провести у жовтні. Олена Карбівська, Світлана Рогозіна. Новини за день. Телеканал «Віта».